вітання усім нашим глядачам. Ви дивитесь програму «Рівне культурне» у студії ведуча Олена Семенович. Усі ми з вами вже в очікуванні Дня Незалежності та Дня святкування міста Рівного. І будемо, власне, говорити про все те, що рівняни зможуть побачити у ці свята. А більш детально будемо говорити про День Незалежності. Я з радістю представляю сьогодні нашого гостя. Це Віктор Ковальчук, автор проекту та директор фестивалю «Етно-Рівне», про який ми сьогодні будемо в більшості говорити, заслужений працівник культури, керівник етнокультурного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Вікторе, я вас запросила сьогодні в студію для того, щоб поговорити про відновлений фестиваль. Він, вірніше, буде проходити вперше, «Етно-Рівне». Що це за фестиваль? Я пропоную зробити такий невеличкий анонс. Подивимося. Дню Незалежності України та Дню міста Рівного присвячується. 24 серпня перший міжнародний фольклорний фестиваль «Етно-Рівне-2018» збере фольклорні колективи з Індії, Туреччини, Литви, Білорусі та України, щоб ознайомити жителів та гостей міста з традиційною культурою країн-учасників і сприяти входженню України до європейського та світового культурного простору. Урочиста хода вулицями міста, виступи на концертних майданчиках та святковий концерт на Майдані Незалежності – це все для рівнян за підтримки Рівненської міської ради та Рівненського міськоконкому. Засновники та організатори фестивалю – Управління культури і туризму Рівненського міськоконкому, Рівненський міський палац дітей та молоді, Етнокультурний центр Рівненського ПДМ та ГО «Молодіжно-творче об'єднання «Древлянські джерела». Співорганізатори – ГО «Джазовий клуб «Джем» та Міжнародний джазовий фестиваль «Арт-джаз», Рівненський міський будинок культури, 15-й міжнародний фестиваль «Поліське літо з фольклором Луцьк» та Рівненське обласне відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. Відвідай заходи фестивалю «Етно-Рівне-2018». Шануй традиції, твори майбутнє. Отже, пане Вікторе, 24 серпня у Рівному буде вперше міжнародний фольклорний фестиваль «Етно-Рівне-2018». Звідки взялася ідея? Тому що раніше ви проводили, були організатором фестивалю «Древлянські джерела», він довгий час був у Рівному, прижився, гарно себе зарекомендував, але потім десь зник. І от сьогодні у нас знову, саме от в ці свята, в День Незалежності, «Етно-Рівне». Що це? Ну, «Древлянські джерела» не десь зник, а він зник в силу відомих причин, які були в нашій державі, економічних в першу чергу. Тому якби тут така, організатори завжди були готові відновити і ще готові відновити його в перспективі. А про даний фестиваль, про цей, який ми говоримо, «Етно-Рівне», це новий фестиваль, це новий проєкт, я би хотів не ототожнювати його з іншими проєктами. Абсолютно він матиме своє місце і матиме свою концепцію і філософію. Хоча вона не така вже далека від тієї попередньої, про яку ви кажете, адже теж передбачає участь дитячих, молодіжних, автентичних колективів, міжнародних колективів, фольклорних, хореографічних, співочих, музичних. Власне, з такою метою, щоб святкування Дня Незалежності було наповнене якраз традиційною музикою нашої країни. Адже що таке незалежність? Незалежність – це різна незалежність, це і духовна незалежність, це самоідентифікація особистості через мову, через музичний звукоряд, через звичаї, через обряди. Це наша гідність. І гідність наша в тому, що ми будемо не на балалайці грати і слухати її, чи домрі, а будемо співати і слухати тих пісень, які донесені до сьогоднішнього дня, записані, байливо збережені нашими берегинями, нашими носіями, яких так багато, в тому числі і на Поліссі. Ну, а також незалежність – це наше свято. Завдяки такому фестивалю можуть розділити з нами і представники інших народів і країн, що теж дуже символічно, адже Україна – це європейська держава. Україна входить в економічний простір, там юридичний простір, європейський, світовий. Вона має входити в культурний простір. І от таким місточком може слугувати якраз даний фестиваль «Етно-Рівне». Ну, а ще, звичайно, такий фестиваль, крім того, що збагатить святкування, збагатить емоціями, враженнями для рівнян гостей міста, він додасть туристичної привабливості місту. На сьогоднішній день це теж вкрай важливо. Це один з таких надзвичайно важливих аспектів. Давайте поговоримо про колективи, які будуть брати участь, які будуть радувати рівнян. Що це за колективи? Тому що фестиваль має назву «Міжнародний». Хто буде із закордонних гостей? Хто буде з українських виконавців? Я почав з мети.
мета все-таки відродження, успадкування, пропагування традиційної творчості нашого краю і знайомства з традиційними культурами інших народів. Це захоплення чи підвищення інтересу молодого покоління дітей до історико-культурної спадщини. Ну і це поглиблення взаєморозуміння, як казав, в тому числі і між молодим поколінням. Кому ж, як не молоді, прокладати отой культурний, економічний і всілякі інші місточки між Україною і Європою і сприяти входженню нас врешті-врешт до цієї сім'ї європейських вільних народів, демократичних народів. Тому це якби така благородна мета, я сподіваюся, що фестиваль слугуватиме їй. А потім треба сказати ще про те, завдяки кому відбулося це все і завдяки чому. Ну, крім ініціаторів, завжди є ті люди, які підтримують. Так от, в даному випадку це Рівненська міська рада і виконавчий комітет Рівненської міської ради, ну і відповідні структури. Якби не було цього взаєморозуміння, то ідея залишилась би ідеєю. Тому я наголошую на тому, що фестиваль відбувається саме за підтримки Рівненського міськвиконкому і Рівненської міської ради. А відповідно організаторами є управління культури і туризму, етнокультурний центр Рівненського ПДМ, Рівненський ПДМ, громадське об'єднання «Древлянські джерела», ви бачите місточок між джерелами і етнорівне. Співорганізаторами нашого фестивалю виступають міський будинок культури, громадське об'єднання і міжнародний фестиваль «Арт-джаз», 15-й міжнародний фольклорний фестиваль «Поліське літо з фольклором», що в Луцьку, і Рівненське обласне відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. Отак то локою, от такою великою громадою і робиться цей фестиваль, бо виник він, ну якби давно ідеї були про виник, про ведення такого проєкту. Але реалізація його якби відбувається цього року і завдяки якраз плідній співпраці, взаєморозумінню, ну і волонтерській в великій мірі діяльності всіх цих співорганізаторів, організаторів і просто виконання своїх функціональних обов'язків, якщо стосується деяких. А вже стосовно колективів, колективи підбирались по наших можливостях, звичайно. Перший фестиваль, він є перший фестиваль. Так, перший завжди, певно, складно проводити. Дуже складно, і які були фінансові можливості, так ми і підбирали його, звичайно. Фестиваль має дуже невеличкий бюджет. І тому, але все-таки палітра і географія нашого фестивалю може, йому може позаздрити будь-який такий, ну, якби сталий проєкт, тому що це Індія, це Туреччина, це Литва, це колективи з України, які зголосились за свої кошти приїхати сюди. Це колективи з Рівненщини, всі колективи за свої кошти приїжджають, крім міжнародних, які ми підтримуємо, і якимось чином, там, харчуванням, трансфером, ну і поліграфічна продукція, звичайно, війшла в витрати. Тому від цього йде і географія. Рівненські наші колективи всі, міські, дитячі, молодіжні, і танцювальні, в тому числі хореографічні. Нам хотілося, щоб не тільки фольклорні співочі і музичні була, а й була хореографія представлена, тому будуть і ці колективи. Якщо називати їх, то це і колективи етнокультурного центру «Веснянка, Веснянка, сільська музика». Це ансамбль танцю «Дружба» Палацу дітей і молоді. Полісяночка, джерельце Полісянка міського будинку культури, ранкова роса, Уляночка. Це і наші берегині з такою ж назвою з села Городець Володимирецького району бабусі, гурт «Берегиня» уславлений. Це і Веретенце, це і Намисто, це і Хмельниччини, Перлинка, Щедрик. Ну, міжнародний, я сказав. Загалом це 17 колективів. Це майже 500 учасників, якщо брати всіх чисельну кількість тих артистів, які будуть демонструвати своє вміння, свою творчість на концертних майданчиках нашого міста. Пане Вікторе, от ми вже з вами дізналися, скільки і які колективи будуть представлені. Я от ви говорили, я дивилася на програму. Можна я просто зачитаю? От як це звучить гарно і українською мовою? Перлинка, Щедрик, тільки назви колективів чого варті. Берегиня, Веретенце, Намисто, ну і так далі. Журавлина, Уляночка, ну дуже-дуже багато. Де усе це рівняни зможуть побачити? Тобто, чи це буде якийсь один майданчик у місті Рівному, чи це буде кілька майданчиків? Куди можна прийти і поринути у цю атмосферу етно-рівне?
Ми, як організатори, намагались максимально наповнити і святкування Дня Незалежності на різноманітних, уже улюблених рівнянами майданчиках. Звичайно, це буде головна сцена, святковий концерт відбудеться на ній, але розпочнеться все це урочистою ходою колективів, учасників фестивалю від площі музики, від органної зали, з зупинками біля Марії Несвицької, на Театральній площі. І так до Майдану Незалежності пройдуть, співаючи, граючи, танцюючи і вже анонсуючи, власне, концерти, збираючи рівнян. А на Майдані Незалежності відбудеться відкриття фестивалю і святковий великий концерт. Також артисти будуть брати участь ще в концертних виступах на Бульварі Незалежності, де діятиме виставка народного житкового мистецтва і якраз фольклорника в колективі там абсолютно доречні. Хореографічні колективи на майданчику новозбудованому нашому в парку культури відпочинку імені Тараса Шевченка. І фольклорні колективи також братимуть участь ще в парку молоді, вже на майданчику, які полюбили рівняни завдяки рівне літо музика на Лебединці так званій. Ці концерти відбуватимуться до 8-ї години. Власне, на майданчиках до 7-ї, а на центральній до 8-ї. А в 8-й годині цікава така родзинка, про яку хотілося би сказати. Це спільний проєкт нашого фестивалю та вже фестивалю, який став візитівкою нашого міста, арт-джаз, фестивалю міжнародного джазового, який представлятиме на цей раз таку групу із гурт «Шума» з Білорусі. Це учасники відбору на Євробачення минулого року. Цікава дуже музика. Музика, яка поєднує традицію поліського співу із сучасними ритмами, з сучасними формами. Я думаю, молоді та й людям старшого покоління буде цікаво послухати і буде годинний концерт відбуватиметься. Ну, а саме святкування Дня Незалежності, воно значно ширше, воно передбачає заходи від самого ранку і до самого вечора. І традиційні, і тому з ними можна ознайомитись окремо в тих програмах чи інтернет-ресурсі і відвідати всі заходи. Але головне дійство відбудеться на Майдані Незалежності, тому я сподіваюся, що буде гарна погода і принагідно запрошую рівнян і гостей міста відвідати заходи нашого першого міжнародного етнічного фестивалю «Етнорівне 2018», який відбудеться 24 серпня у День святкування Незалежності України. Пане Вікторе, для багатьох літо – це період відпочинку, але для етнокультурного центру ПДМ, мені здається, не зовсім був такий відпочинок, тому що для артистів, для виконавців – це такий період гастрольний, фестивальний. І от, власне, ті гурти, які до нас приїдуть на Етнорівне, це, звісно, певно, друзі, які вже, з якими ви знайомі неодноразово. Тож у мене питання про те, що робили останнім часом влітку, де були, що побачили, чи ми можливо, щось нове, от десь помітили в когось, підгледіли і хочете якось собі це використати? Чи є вже якісь такі плани? Ой, багато можна розповідати. Літо – це пора насичена, це пора не тільки відпочинку, бо ви правильно сказали, для творчих колективів це пора творчого обміну. Звичайно, ми були на фестивалях, на святах, на конкурсах. Етногурт «Сільська музика» брав участь у потужному фестивалі в місті Білосток, Польща, назва його «Подляська октава культур», де 28 колективів, не пам'ятаю кількість країн, але вона більше 15, де цікава була така географія, цікава творча палітра, де був обмін, як ви кажете, творчими думками, ідеями. Ну і, звичайно, демонстрація того, що ми маємо, тому що, повірте, ми маємо надзвичайно цікаву культуру, надзвичайно потужні колективи, рівень, яким захоплюється. Ми маємо просто експортний товар, який відповідає вищому гатунку, найкращої якості. Тому ми маємо це показувати, бо це створення позитивного іміджу України. Не так багато його є в світі. Це розрушення міфів про Україну, яка тільки воює, коли вони бачать зовсім іншу Україну, усміхнену, радісну, щасливу. Це заставляє задуматись і поцікавитись, що ж таке Україна. Тому це, можливо, часом діти роблять більше, ніж дипломати в своїх таких, знаєте, правильних речах.
Тому що діти просто по-людськи від серця до серця прокладають місток. І це ми знаходимо друзі, ми знаходимо друзів. Нас розуміють, нас, нами цікавляться, до нас хочуть їхати, не бояться їхати. А на сьогоднішній день це, повірте, теж важлива ситуація. Тому, звичайно, таке було. Веснянка була на фольклорному фестивалі в Новій Руді, назва його міжнародний фольклорний фестиваль, він там вже 28-й чи 27-й. Теж хороша географія, багато країн. Звичайно, ми там познайомилися, звичайно, ми якісь творчі контакти на перспективу намалювали. Очевидно, хтось приїде до нас, якщо проекти такі, як «Етнорівно» будуть жити, ми зможемо побачити і більш широку географію при, скажімо, підтримці міської влади, підтримки ці інших структур, ми зможемо це реалізовувати. Відносно якихось нових ідей, їх, звичайно, багато є. Дивися, як організовується це. Як можна організувати, коли тебе Європейська комісія фінансує. Це теж важливий досвід. І якби їм наш людський ресурс та при їх фінансових можливостях отак об'єднати, то я думаю, що ресурс у нас потужніший. Я абсолютно спокійно це можу говорити. Ми вміємо робити, ми ще всі тут в Україні, в Рівному, в Україні вміємо робити. Ми знаємо, як це робити, ми вміємо зробити з нічого. А от, як казав колись один керівник нашого міста, з грошами і дурень може зробити. Ти без грошей зробив, коли я прийшов просити на фестиваль. Ось, тому, а вони дійсно з грошами. І тому є... Чому повчитись тому формам, можливостям, ідеям? Завжди є чому вчитись. Як на помилках, так і на досягненнях. Кожен обмін – це рух вперед, це показ себе, це зрівняння, це якісь орієнтири. Я не скажу, що вони змінюються, тому що головна червона лінія або така головна стратегічна наша думка – це успадкування традиційної культури дітьми і молоді. Це те, від чого не відступається, не дивлячись ні на які поїздки, фестивалі, обміни чи семінари, чи зміну керівництва. Етнокультурна спадщина, діти мають її виявити, дослідити, успадкувати і пропагувати. Тоді вона буде жити, тоді за нами є майбутнє. І потім знайти себе діти мають в цій етнокультурній спадщині. Зрозуміти, що вони українці, що вони не попсою гордяться. Бо той чиновник, який виділяє на етнокультуру, наприклад, гроші, десь там в міністерстві я один раз був, а сам слухає попсу російську в цей час, для мене дивний чоловік є. А от та людина, яка буде розуміти цю музику, яка буде в ній знаходитись, яка буде шукати, вивчати, молода людина, яку виховуємо ми, оцей результат головний роботи цих фестивалів, цих проєктів, а загалом і підтримки стратегічної такої лінії містом, міською владою, галузевими нашими структурами. Пане Вікторе, і що побажаєте наприкінці нашої зустрічі усім нашим глядачам? Ну, запрошуйте, щоб завтра усі прийшли і підтримали «Етнорівне». Запрошую. Святкуй День Незалежності разом з «Етнорівне» 2018. Відвідай заходи нашого першого міжнародного фольклорного фестивалю. Шануй традиції, твори майбутнє. Ну і я вам вдячна за те, що ви у такому напруженому графіку знайшли час, завітали до нас, і ми з вами поспілкувались про міжнародний фольклорний фестиваль «Етнорівне». І нашим глядачам усім нагадую, ви дивилися «Рівне культурне». Не перемикайте, залишайтесь з нами і шануй традиції, твори майбутнє. До зустрічі!